Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, наші вітання вам. Да, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а стосовно притягнення до відповідальності тих, хто вчиняє військові злочини, от робота нашої країни Україна, окрім того, що ми відкриваємо провадження і, мабуть, що інформуємо Інтерпол, Європол, так, про ті чи інші злочини, вона на цьому і закінчується, і ми чекаємо станом на цю мить, поки вони десь там спливуть поза межами Російської Федерації, їх арештують і доправлять до нас, чи ні, робота продовжується? Якщо продовжується, то яким чином? 68 тисяч кримінальних проваджень відкрито з початку війни. Я маю на увазі по всім злочинам, по тим, які ми вже фіксуємо. І Генеральна прокуратура цим опікується, безумовно. І безумовно ми передаємо дані до наших партнерів щодо того, щоб цих людей затримували. Але ви ж маєте зрозуміти логіку процесу, який сьогодні відбувається. Є Російська Федерація, вона практично закрита країна. Вони не їздять сьогодні, я маю на увазі ті люди, які безпосередньо приймають участь у війні, вони безумовно сьогодні не їздять по світу. І затримати їх для цього і треба виграти війну. Ми ж про це говоримо, це один так. З ключових механізмів, щоб правильно закінчити війну. Тобто звільнення територій, репарації, тому що інші покоління росіян мають платити за те, що зробили їх там батьки, чи я не знаю, хто це, тому що трошки дивно використовувати нашу з вами семантику, але між тим, репарації на десятиріччя вперед і конкретні прізвища десятків, сотень, тисяч людей, авторів війни і виконавців конкретних злочинів на території України. А це можливо тільки, коли ми виграємо війну. Тому що тоді Росія буде програвшою стороною, і тоді, безумовно, вона буде вимушена віддати цих людей в рамках спеціального трибуналу. До речі, в 2014 році, коли закінчилась перший етап війни, ну, скажімо так, от перший етап вторгнення Російської Федерації закінчився, ми ж бачили з вами, що крім оцих чотирьох людей, яких осудили в рамках трибуналу в Нідерландах щодо MH17, 8 років знадобилось для того, щоб взяти конкретні 4 людини, і вони отримали вироки. З них там одна вже померла, дві переховуються на територію Російської Федерації. І якщо ми не доводимо цю війну до фіналу, то навіть оці 68 тисяч кримінальних проваджень, які йдуть через Генеральну прокуратуру України, не будуть доведені до кінця, тому що це будуть тільки вироки умовні, навіть якщо ми проведемо певні судові процеси. Тому давайте так. Дуже чітко зафіксуємо, все працює, збираємо всі дані, проводимо необхідні слідчі дії в повному обсязі, і не тільки ми, а разом з нашими партнерами, бо є міжнародні слідчі комісії, в тому числі по подіям, які відбувалися в Київській області, у Харківській області і вже в Херсонській області. Все це накопичується, є покази свідків, є документальні свідчення конкретні, є аудіовізуальні свідчення, є ексгумація тіл. Все це накопичується і все це має дійти до трибуналів, але ці трибуналі можливі в повному вигляді тільки після поразки Російської Федерації. І тривога лунає у Запорізькій області. Будь ласка, всі, хто на Запоріжжі, йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цієї інформації. Про будь-які зміни на інтерактивній мапі тривог будемо повідомляти в прямому ефірі. Пане Михайло, дуже класно ви говорите, і можна тут навести оцю от відому операцію Мосадівську про Ейхмана, операція Гарібальді до 60-го року, її після перемоги відклали. Але є одне але. В Ізраїлі дуже добре все з інституційною пам'яттю, а у нас є в українців, особливо ті, які до влади стають, національна забава – валити все на попередників, втрачати архіви, губити свідчення і папки, і справи в тому числі. Чи цього разу так не станеться? І хто гарантує, що цього разу ніхто не дозволить нічого забути і нічого загубити? Хочете моє особисте мою особисту думку, да? Я вам так скажу, дивіться, держава України тільки зараз формується. На жаль, підкреслюю, постійно були можливості держави спотворювати потреби громади, яка цю державу мала би використовувати в своїх цілях. Розумієте? Тобто постійно хтось заходив, як ви правильно кажете, давайте відверто про це говорити, заходив на ту чи іншу посаду, особливо в силові органи, отримував додаткові гроші, скажімо так, і закривав на все очі. Але інтенсивність війни, масштаб руйнувань, кількість жертв – це сотні, тисячі людей, які втратили
сім'ї, маю на увазі людей, які втратили своїх близьких. Це не дозволить державі бути такою, як вона була, українській державі, бути такою, як вона була до війни. Я більш відверто скажу, я думаю, що знайдеться багато людей, я буду, певно, одним з них, да? Якщо держава захоче, знову ж таки, погратися в цю гру, піймай мене, якщо зможеш, да? Тобто дивимось і не бачимо, тобто беремо гроші і відходимо від можливості когось піймати, ми не будемо грати в цю гру. Я думаю, що в нас буде створено декілька громадських об'єднань, які будуть опікуватись при допомозі інших держав, опікуватись тим, щоб знайти людей, які скоювали величезну кількість злочинів на території України. Але я навіть скажу більш відверто, якщо коли Україна виграє в повному обсязі і Росія буде знаходитись в стані перманентної революції, а так і буде, там будуть суцільні бунти протягом 15 років, я думаю, що ми достатньо спокійно і професійно будемо доставати всіх людей, які так чи інакше скоювали на території України злочини. Більше того, ви подивіться сьогодні, як іде війна, подивіться на наших людей, да, які воюють. Ви думаєте, що вони пробачать щось росіянам? Ви подивіться, хто це? ССОшники. Вони вже сьогодні говорять, що про людей, які там щось скоювали, вони кожного з них будуть доставати. Я вам скажу, що в нас дуже багато буде професійних людей, які пройдуть будуть мати певний досвід суттєвих бойових дій. От оці люди після цього, вони точно не пробачать нікому. І кожного достануть. Це буде взагалі інша конструкція силових органів України. Я маю на увазі оцю частку, яка має опікуватись тим, щоб дістати з інших територій конкретних злочинців. Я можу вас запевнити, що навіть якщо держава буде ще там мати сумніви в тому, як треба працювати, ну, говорити про спеціальний трибунал, когось там на цей трибунал відправляти, я маю на увазі росіян, да? А якщо інші росіяни думають, що вони десь там сховаються в Томську чи в Омську, да? Так не буде, тому що це Україна. Після цієї війни кожного злочинця українці точно достануть. Ну, і немає різниці, як це буде зроблено, чи юридично, чи фізично. І, пане Михайле, від майбутнього до сьогодення. У нашому ефірі Федір Веніславський, народний депутат і член профільного комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки, підтвердив, що тему завищених закупівель продуктів з боку Міністерства оборони, схем, будуть обговорювати на наступному засіданні, наступного тижня. Мар'яна Безугла, замголови профільного комітету, сказала, що керівництво викликали до Верховної Ради на ось це засідання профільного комітету. Ну, а я, власне, додам і спитаю, а хто має робити порядок з цими людьми? Для того, ну, що має ще статися для того, щоб зникли ці схеми? Ви знаєте, знову ж таки, особисту думку скажу, да? На жаль, у будь-якій війні є герої, і в Україні їх багато, а є мародери. Так завжди було. На жаль, мародери і, вибачте мене, щурі існують. І їм байдуже, що люди вмирають, їм байдуже, що багато крові, їм байдуже, що ми витрачаємо свій найкращий генофонд сьогодні. Вони хочуть бути мільярдерами чи мільйонерами і таке інше. Так буває завжди. Але питання в тому, якою є держава. І сьогодні ми маємо пройти певні іспити. Один з них, що ми маємо все ж таки провести аудити, в тому числі от по цих публікаціях щодо завищених там втричі чи в чотири рази цін, ніж роздрібні ціни в сільпо чи в АТБ. Ми маємо провести аудит. Якщо це так, якщо це відповідає дійсності, знайти людей, які підписували на 13 мільярдів контракти, конкретно, чітко встановити це і провести розслідування. І потім з тими людьми конкретно розібратись. Не просто говорити, що ми тут наводимо десь якийсь порядок, чи тут є якісь там заказні матеріали, чи хтось там компромат зливає, чи якась внутрішня боротьба, як нас постійно говорять про це. Да? Тобто, як тільки з'являється якийсь фактаж, всі говорять, ви знаєте, цих людей не люблять оті люди, і вони розмістили якісь там замовні матеріали. Я хочу, щоб ми конкретно, от в даному випадку, ви праві, ми сьогодні спілкуємось на різних рівнях про це, про цю тему вже, і сьогодні пройдемо певні етапи до аудиту, аудит, і будемо розуміти, там точно є завищення, якщо воно є, то відповідальні особи мають понести дуже суворе покарання. Я думаю, що так і буде, тому що не можна допустити, коли під час війни люди відверто знущаються над суспільством.
Про завищені очікування, певно, що так можна трактувати заяву Міллі, який каже, що потрібно наступати Україні тільки тоді, коли буде вся зброя, і трохи почекати потрібно. Мовляв, тоді ми зможемо оборонятися. Що означає в його розумінні почекати, якщо ви розумієте? І чи це знову ж таки недооцінюють нас і те, що ми маємо, чи це реальна оцінка, і ми не маємо потенціалу? Реальних можливостей, я маю на увазі, не потенціалу як такого, а фізичних можливостей контрнаступати. Зрозуміло, але ви знаєте, я не готовий говорити про що конкретно думає людина, коли робить такі заяви, що в 23-му році не можна звільнити всю деокупувати всю територію, яку захопила Російська Федерація. Це трошки дивно, тому що війна має певні конкретні нормативні позиції, математично обраховані. Да? Тобто, скільки в тебе є зброї, скільки є можливості вести такого типу війну, як зараз. А це війна, до речі, не окопна. Я хочу підкреслити, так, Росія окопно воює, і ми вимушені так робити, але це війна високоточної зброї, артилерійської зброї, перш за все, систем реактивного залпового вогню. Якщо в нас цієї зброї достатньо, з урахуванням якості планування, сценарних планувань, ми набагато ефективніші. І тому питання до пана Мілі могло б звучати трошки інакше. Чи навпаки, його точка зору могла б звучати трошки інакше. Якщо ми Україні дамо всю ту математично обґрунтовану кількість зброї, про які вони говорять постійно, в тому числі бронетехніку і ракети підвищеної дальності, то тоді сценарно це буде виглядати інакше, ніж про це думає, наприклад, Російська Федерація. Для Росії сьогодні вкрай вигідно затягнути цей конфлікт, щоб він зменшив інтенсивність вогню по лінії фронту, щоб ми практично заморозили цю війну. І таким чином Росія буде тиснути на суспільства європейських країн, на Сполучені Штати і казати, давайте вже якось там про щось домовляти, тому що це величезне навантаження на глобальну економіку, на глобальну політику. Ми ж не можемо так жити, і ви ж самі це розумієте, давайте тиснути на Україну. Отак це виглядає. А для нас принципово є чітке математичне розуміння, скільки нам потрібно якої зброї. Ми хочемо, щоб наші партнери перестали гратись в якісь там двозначності і сказали, так, ми вам надамо, і після цього побачимо, чи можемо ми реалізувати ці сценарні плани, які обговорюються на ставці Верховного Головнокомандування України. Отак це виглядає. І ще одна тема, яку, мабуть, Росія може використати в рамках своїх інформаційно-психологічних операцій – заява. Вона стосується новоспеченого міністра оборони Німеччини пана Пісторіуса, який зі слів його колеги США Остіна на засіданні у Рамштайні сказав, що їм треба зараз перевірити, скільки у них там в запасах Бундесферу знаходиться цих «Леопардів-2». Мабуть, що не дуже логічно, коли весь світ говорить про «Леопарди-2», казати, що я не знаю, скільки у мене в запасах «Леопардів-2». Як відмазка якась звучить. Чи не бачите ви таких тенденцій відмазочних? Я на дві складові розіб'ю цю щодо Німеччини і щодо Російської Федерації. Російська Федерація сьогодні інформаційно не має жодних впливів, суттєвих впливів на політичні еліти. Ще певний час так і буде відбуватись. Тобто всі розуміють, слова Російської Федерації на різних рівнях – це завжди фейкові інформаційні програми. Не більше того, це брехня, це пропаганда і таке інше. І тому дослухатись до Росії, ще раз підкреслюю, певний час ще не будуть на глобальному ринку. Але щодо Німеччини конкретно, ви знаєте, це більш тяжке питання, це не питання пана Пісторіуса чи навіть пана Шольца. Це питання, яку репутацію хоче мати Німеччина буквально завтра. Тому що очевидно, що сьогодні вже акценти правильно поставлені. Розуміння є на різних рівнях, і про це публічно всі говорять, що Росія має програти. Для того, щоб, і це тільки єдиний фінал, правильний фінал цього конфлікту, закінчити його інакше неможливо, тільки програшем Росії. Це перше. Друге, всі знову ж таки публічно про це говорять, що для цього треба передати Україні весь інструментарій, всю номенклатуру, яку потрібно Україні, в тому числі тяжкі танки, тому що ми розуміємо, що це означає з точки зору масштабних контрнаступів. Не буде танків, контрнаступи будуть коштувати Україні набагато більш криваву ціну. І це про це всі говорять. Третє,
Північна Європа відверто вже говорить, ми віддаємо Україні все, що в нас є. Ми розуміємо природу цієї війни, ми розуміємо, яку ціну платить Україна. Ми віддаємо все, що в нас є, артилерію, бронетранспортери, системи ПВО, ПРО і таке інше. Тобто Швеція, Данія, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія, вони говорять, ми залишимось без зброї, тому що сьогодні це все потрібно тільки Україні. Це емоція, яку вони вже навіть не раціо беруть, вони вже беруть емоцію. І ця емоція потрібна тільки одній країні в Європі, в континентальній Європі, Німеччині. І всі говорять, скажіть, будь ласка, а що саме вам забороняє прийняти фундаментальне рішення? Ви ж розумієте природу війни, розумієте, що таке Росія. Ви позбулись енергетичної залежності. Ви ж про це звітували. Ви ж сказали, в нас немає сьогодні газової, нафтової, вугільної залежності від Росії. Тому в чому проблема? І немає відповіді. І тому сьогодні питання стоїть просто так. Скажіть, будь ласка, вам подобається, що нас просто вбивають? Це нормально. Ми це зрозуміємо. Я маю на увазі, до Німеччини ми вже звертаємось. Скажіть публічно, нам подобається, що вас вбивають. Це в прямому ефірі дуже гарно дивиться. Ми бачимо, як знищили Солідар. До цього Маріуполь, до цього Лисичанськ. Нам це подобається. Ми дивимося в прямому ефірі, як в 21-му сторіччі бомби авіаційні летять на житлові квартали, як ракети вбивають цілі під'їзди. І гинуть люди. Нам це подобається. Ми зрозуміємо це. І не будемо говорити, дайте танки. Але якщо ви цивілізована країна, якщо ви хочете бути не просто економічним лідером Європи, який буде казати, скільки що має коштувати, а якщо ви хочете бути геоглобальним лідером, в тому числі країною, яка опікується безпекою Європі, тоді поясніть всім, чому, коли все вже очевидно, і пан Шольц на Давосі говорить, так, Україна має виграти, ви все рівно не даєте інструменти. Бо тут немає раціональних пояснень. Так само, як немає раціональних пояснень позиції Російської Федерації, яка приходить на чужу територію вбивати, і сьогодні хоче сказати всім, що вона веде священну війну, вона захищає щось своє. Ні. Ні, немає нічого священного в тому, щоб прийти в чужу хату і вбити там людей. Кіпр, до речі, сказав, що передадуть нам танки Т-80, а потім сказали, що передадуть Т-80, поточені не прийшло. Якщо їм дадуть леопарди, то дають чи не дають? Давайте я тут розставлю акценти і буде все зрозуміло. Перше. Сьогодні в нас там 21 вже січня, да? Ми сьогодні з вами говоримо про конкретні дні, коли отримуємо танки, будь-які. І перш за все, сучасні танки, леопарди, челленджери чи леклерки французькі, я маю на увазі, найбільш оптимальні для... Вони легкі, порівняно, наприклад, з тими шабрамсами. Тут, до речі, зрозуміло, чому нам більш потрібно європейські танки, тому що вони з точки зору обслуговування, з точки зору ремонту, набагато більш оптимальніші для такої інтенсивності війни, яку ми сьогодні ведемо з Росією. Але мені видається, що це дні чи тижні максимум залишились до того, як ми отримаємо всі танки. Якщо Греція паралельно віддасть нам Т-80У, да, ну, модифіковані танки, а отримає собі леопарди, це теж підійде, тому що там 94 чи 96 танків у Греції, заберемо все, бо нам потрібно сформувати ще декілька ударних танкових бригад, які дозволять суттєво підвищити темп деблокади території. І ключове, ви розумієте, про чому ми говоримо про дві ключові номенклатури сьогодні зброї, яку хочемо отримати від партнерів: танки, бронетехніка, тяжкі танки. І друге, це ракети підвищеної дальності, тому що це мінімізація втрат при великій інтенсивності війни. Все. Тобто ми знищимо артилерійські можливості Росії по тиловому забезпеченню, тобто знижимо інтенсивність артилерії російської. І в той же час захистимо за рахунок бронетехніки наших військових. Пане Михайло, можете пояснити, що це означає для тих, хто в Києві живе, ну або не живе, або вимушений залишатися тут? Київ виключили зі списку територій можливих бойових дій. Давайте в розшифровку. Це питання тільки компенсації тих, хто живе тут, чи все, війна пішла з Києва і назавжди? Розшифровка дуже проста. Немає поряд території, де йдуть бойові дії. Перше, немає
транскордонних територій, ну, які мають відношення до Російської Федерації чи до Білорусі. І, безумовно, це конкретно говорить, що ця територія вже не знаходиться конкретно в рамках бойових дій, і тому комендантська година працювати буде, а всі інші особливості території, де поряд ідуть бойові дії, вона вже не діє в Києві. Це говорить про те, що ми розуміємо логіку цієї війни, і що в принципі контрольована ситуація, в тому числі на північному напрямку. Тобто комендантська година залишається, а що відміняється? Нічого суттєвого не відміняється, просто відміняється статус, де військові активно працюють. Ну, тобто комендантська година з 11-ї вечора працює, а все інше вже на цій території не працює. Я ще поточню дуже людське питання. Люди переживають, що в зв'язку з тим, що Київ виключили зі списку цих територій, людям, які вимушені були опинитися в Києві і вони отримували допомогу від держави, більше її не платитимуть, їм потрібно... Ні, ні. Все, що стосується тимчасово переміщених осіб через Мінсоцполітики, воно буде далі продовжуватись виконуватись. Тобто всі виплати будуть вестись. Це не особисті статуси, це статуси, юридичні статуси територій, на яких приймають рішення військові. Тобто військові будуть своїх повноваженнях зменшені, саме які мають там оперативні рішення приймати, і більше цивільні будуть вже адміністрації приймати рішення. Це юридичний статус. Все, що стосується особистих статусів юридичних, наприклад, виплати щодо тимчасово переміщених осіб, да, ну, оці ВПО, да, 2000 гривень, 3000 гривень на дітей, це все зберігається. Тобто, то трошки різні поняття. А я ще, пане Михайле, хотів уточнити статус, але по літакам. Тому що посол Сполучених Штатів при ОБСЄ в інтерв'ю для видання Delphi сказав, що Штати очікують підтримки ініціативи союзників про передачу нам літаків F-16. Мабуть, що він про Нідерланди згадував, які сказали, що не проти передати ці винищувачі. От статус який тут по літакам? Давайте знову ж таки, дивіться, я дуже не люблю, коли ми прогностично говоримо, що вже завтра в нас буде... там, наприклад, F-16, да, чи там завтра вже будуть ракети Атакамси і таке інше. Є ініціатива Нідерландів, що вони готові передати нам F-16. Так, для певних завдань, для того, щоб ми остаточно закрили небо, а вони дуже ефективні, нам потрібні будь-які сучасні літаки, безумовно. Не тільки Міг-СУ, Міги і Сушки, да, але в тому числі, перш за все, F-15 і F-16 ще краще. Безумовно, ця ініціатива є. Далі, друга складова. Є конкретна реакція Сполучених Штатів, що вони не будуть, як це було раніше, коли вони постійно казали, ні, ми будемо проти, ми будемо наполягати, що треба почекати і таке інше. Зараз є пряма реакція Сполучених Штатів, що ми не будемо проти, якщо союзники, будь-які, Нідерланди чи ще якісь країни, передадуть певну кількість літаків нам. І тепер третє. Логістичні переговори, які будуть вести там Міністерство закордонних справ України чи Міністерство оборони України. Після цього буде зрозуміло, чи точно і коли, скільки ми отримаємо літаків. Після цього уряди тих країн, які будуть передавати, якщо захочуть, можуть про це заявити. Але сьогодні є ключовий елемент, і, до речі, на Рамштайні 9-му, я впевнений, це буде вже обговорюватись, знову ж таки, як сьогодні обговорюємо танки там чи умовно танкову коаліцію, так само будемо говорити про ракети певної дальності на 9-му Рамштайні. Ну, я маю на увазі підвищеної дальності, і про літаки, то можна сказати, що оце питання, яке раніше було заблоковане, сьогодні розблоковане. Можна про винищувачі F-16 і F-15 вже говорити практично офіційно, але це питання логістичних переговорів. Маємо розуміти і про постачання снарядів і ракетної бази. Да? Розуміємо, що нам же ж потрібно не тільки чим, а не тільки з чого, а й чим стріляти. Великий пакет боєприпасів передбачений у цьому пакеті допомоги. Але з чим найбільша проблема зараз? Як відчувається? Найбільша проблема це саме розходні матеріали, да? Ну, тобто ці ж снаряди 155-го калібру, перш за все. Давайте я поясню логіку цієї війни, вона артилерійська. І логістику, да. І логістику, да. Ми чому говоримо, що є дві тактики, да? Ну, тобто, як далі воювати? Або ми маємо отримувати в місяць там 300, 500, 600 тисяч снарядів різних, ну, ключових калібрів 155, а якщо є 152, 122 чи 120 міна і таке інше, тобто важкі калібри, да? Ну, великі. Або, це перша стратегія, тоді ми будемо
будемо мати паритетну можливість вести таку саму артилерійську війну, як Росія. Бо Росія сьогодні витрачає в день від 30 до 50 тисяч пострілів ключових калібрів. В нас набагато менше, 6-7, ну вкрай там, в кращому випадку 8 тисяч пострілів. Тобто розумієте різницю? Да, я розумію, що в нас натівський стандарт, вони більш високоточні, але між тим все рівно інтенсивність вогню з боку Російської Федерації по нашим позиціям набагато вища. Тому це перша стратегія. Або ми тут паритетно якось вирівнюємось, тобто збільшуємо кількість снарядів, які отримаємо основних калібрів. Або є друга тактика. Чому ми говоримо завжди про ракети підвищеної дальності? 150, 160, 200 кілометрів. Тому що це дозволить знищити складську інфраструктуру, тилову інфраструктуру російської армії. Тобто суттєво зменшити їх інтенсивність вогню. Тобто вони будуть бити там не 30-50 тисяч, а, наприклад, 10-15, це набагато менше. І для цього потрібні ракети, тому що вони свої ключові склади перенесли на відстань від лінії фронту 100, 120, 150 кілометрів. Ви розумієте? Тому що тактика. І тоді, коли от повернусь до Мілі, до пана Мілі, який говорить про те, що можна зробити в 23-му, що не можна зробити, це дуже, дуже круто. Я взагалі люблю, коли так говорять. Але так само ми чули на попередодні війни, що ні, якщо Росія зайде в Україну, то там 3, 7, 10, 14 днів і не буде України, тому що Україна не вміє воювати, а Росія має другу армію світу. Після 11 місяців мені б здавалося, що все ж таки треба інакше дивитись на можливості і України, і Росії. Але питання в інструментах. І аналізуйте, будь ласка, якщо можна вести війну, як сьогодні, так, вона може йти і 4, і 5, і 6, і 8 місяців далі. Тому що у вас не буде інструменту, підкреслюю, інструменту або одного, або другого, для того, щоб мати паритети, які або снарядів збільшення, або ракет підвищеної дальності. От коли будуть ці інструменти, тоді давайте сідати і говорити, подивимось, коли ми знищимо тилову інфраструктуру російських угрупувань, да, там на сході, чи на півдні, чи в Криму навіть, після цього давайте будемо сидіти і далі рахувати хронологію війни як таку, математику війни і таке інше. А отак безапеляційно казати, ви знаєте, в них не буде інструментів, тому війна може довго тягнутися. Так це ж очевидно. Якщо не буде достатніх спроможностей в нас, а Росія буде мати можливості через сірі схеми, а я зараз перейду до 10-го пакету санкцій, про які сьогодні Європейський Союз говорить, залатати оці бреші, да, через які вони там давали можливість Росії закупляти додаткові спроможності для своєї військової промисловості в тому числі. Так якщо ви це не закриваєте, то безумовно вони будуть виготовляти, наприклад, в місяць там ще додатково 50 ракет, якими можуть атакувати територію України, чи ще додатково там 100 тисяч снарядів і таке інше. Так безумовно війна може затягнутись. Або ми, дивіться, або ми відверто про все це 30 говоримо. 30 секунд. Да. Підкреслюю. Або ми відверто про це говоримо і говоримо, що потрібно Україні, щоб це все знищити, або тоді говоримо, ми не будемо нічого Україні давати, то хай воно якось собі там іде, як іде. А ми будемо тут політичні такі забаганки свої якісь обговорювати. От головне не цей сценарій. Головне сценарій, коли нам дають те, що нам потрібно, а ми його вдало використовуємо. Пане Михайло, спасибі вам. Дякуємо. Де дадуть, то нам потрібно, да. От, спасибі. Радник керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк був на прямому відеозв'язку наш.